Робота щодо психологічного забезпечення у військово-морських силах протягом останнього року була спрямована за трьома основними напрямами. Професійний психологічний відбір військовослужбовців, які приходять до лав військово-морських сил, і психологічне супроводження учбово-бойової діяльності в наших підрозділах. І третій напрямок – це психологічна підготовка. Підготовка військовослужбовців до виконання завдань за призначенням відповідно до вимог безпосереднього підрозділу. У певних секторах роботи вдалося досягти значних успіхів. Психодіагностування військовослужбовців, динаміка вивчення психологічного клімату у військових колективах. І головним нашим досягненням в цьому році ми вважаємо з'явлення розуміння з боку командирів, більшості командирів, скажімо так, стосовно необхідності і важливості військового психолога у підрозділі. Тому що психолог військовий у Збройних силах – це нове, і дуже складно було командирам зорієнтуватися, що воно таке. Особливо командирам, які мають досвід служби під час радянських часів. Для підвищення професійного рівня командуванням військово-морських сил збори для психологів проводяться щокварталу. Під час кожної зустрічі з психологами частин ми не тільки підбивали підсумки діяльності, а ще давали їм якусь цікаву інформацію. На першому зборі ми зібрали теми, які їх цікавлять. Ми давали сучасні сьогоденні підходи до вирішення психологічних питань і психологічних напрямків, які існують в світі. Тема, яка розглядалася під час цього заходу – емоційне вигорання. Як йому запобігти та подолати наслідки, присутнім розповіла кризовий психолог Людмила Комашко, яка співпрацює з управлінням морально-психологічного забезпечення командування військово-морських сил, починаючи з 2014 року. Ми і обучали, і співпрацювали з представниками військово-морських сил, іменно з психологічною службою, і по тому, как подбирать профессионально персонал на работу. По профилактике эмоционального выгорания, в первую очередь, поскольку это очень большая проблема. Это конфликтология, очень острый вопрос, поскольку там, особенно вот когда мы на корабле проводили, там замкнутое пространство, и конфликты, они накапливаются, и не всегда конструктивно разрешаются. Мы обязательно сделаем самодиагностику, я раздам это. Они, каждый из психологов, на самом деле, проверит себя для начала, да, на каком этапе он выгорания, возможно, и нет. А потом эти же, они смогут воспользоваться этим инструментарием у себя в частях. Дам определенные рекомендации, которые они смогут тоже взять и понести в часть работу. Протягом року управління поглибило і консультативну, і діагностичну допомогу військовим частинам та підрозділам. Якщо командир вважає за необхідне, щоб в його військовому колективі провели додаткове психологічне обстеження або вивчення, він має можливість звернутися до командування військово-морських сил України, і ми вже знаходимо спеціалістів, направляємо цих спеціалістів до цієї військової частини. Вони проводять незалежний від частини аналіз на підставі досліджень і видають командиру пропозиції. Під час заходу присутнім були доведені завдання на наступний рік. Доведення своєї діяльності до командирів. Сьогодні ми будемо давати нашим фахівцям пропозиції стосовно надання командиру інструменту, яким він зможе скористатися для покращення ситуації в своєму підрозділі або для забезпечення виконання своїх завдань. Наразі близько 75% військових частин у військово-морських силах мають штатні посади психологів. Але, як планується, з переходом на стандарти НАТО їхня кількість стане більшою, що безумовно сприятиме і виконанню завдань за призначенням, і психологічній реабілітації військовослужбовців, учасників антитерористичної операції.